Гол та результативна передача у зустрічі із білорусами на чемпіонаті світу. Та звання найкращого гравця матчу. Такий доробок у форварда Донбасу та збірної Швеції Фредеріка Петерсона. Перша шайба нападника на турнірі вийшла напрочуд дефектною. Петерсон переконує, без проблем міг би повторити такий кидок. Можу і повторити. Якщо не будеш кидати, тоді й не заб'єш. Десь мені пощастило. Шайба взагалі летіла по неймовірній траєкторії. Перемоги над чехами та білорусами допомогли шведам забути про неприємний старт домашнього чемпіонату, коли команда поступилася Швейцарії. Це вже позаду. Нині трекрунур думають про матч проти Норвегії, який відбудеться 8 травня. Петерсон каже, із сусідами грати буде важко, але перемагати шведи зобов'язані. Сам форвард почуває себе чудово. В сезоні КХЛ він був одним із лідерів Донбасу, зокрема і за кількістю ігрового часу, що дається в знаки і у збірній. Тому, попри те, що сезон у клубі завершився 2 місяці тому, про Донбас Петерсон не забуває і на чемпіонаті світу. Донбас дуже професійна команда. У мене там багато друзів, і я був щасливий грати цей сезон у КХЛ. Шкода, до плей-офф не вийшли. Проте в наступному сезоні команда має пробитися до вісімки. Я з нетерпінням чекаю повернення до Донецька. Нагадаємо, контракт Петерсона із Донбасом розрахований до кінця наступного сезону. Ну а поки що головне завдання для Фредеріка – допомогти команді вдало виступити на домашньому чемпіонаті світу.